Друзі, ставайте спонсорами каналу «Стати вподобайки», пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цілу ніч величезні колони військової техніки ворога прямували через Старобільськ, Луганськ та Краснодон. Командування російських військ перекидає частину сили зі сходу України для зміцнення кордонів Білгородської, Брянської та Курської областей Російської Федерації. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Путін ухвалив рішення зміцнити оборону Білгородської, Брянської та Курської областей після успішної розвідувально-диверсійної операції на Білгородщині, а отже послабити оборону на лінії фронту в Луганській та Донецькій областях. Йдеться в заяві. Так, 24 травня в ніч проти 25 травня величезні колони російської військової техніки прямували через Старобільськ, Луганськ та Краснодон. Повідомляється, що російські війська відводять із районів Сватового, Кремінної, Сєвєродонецька та Лисичанська Луганської області. Телеграм-канал інформує, що факт перекидання ворожих військ підтверджують перехоплені розвідниками розмови російських окупантів та дані аеророзвідки. Разом із відведенням сил ПВК «Вагнера» з району Бахмута, схоже, намічається ще один жест доброї волі або негативний наступ аж до лінії оборони вздовж Сіверського Донця, яка була на момент вторгнення 24.02.2022, припускають автори повідомлення. В той же час бійці російського добровольчого корпусу побували поблизу села Гоголівка. У Курській області Росії про це вони повідомили у соцмережах 25 травня. Нові території нашої батьківщини вітають бійців РДК. Так, іноді ми заходимо шумно, яскраво, як було нещодавно у Білгородській області, але часом обставини вимагають і тихішого проникнення, заявили в РДК. Також російські партизани розкритикували РФ за витрати на посилення охорони кордону, яких насправді не є захищеним. У будь-якому випадку кордон РФ залишається зовсім дірявим, попри витрачені мільярди на його зміцнення, йдеться у пості. На фото, прикріпленому добровольцями, можна розгледіти кількох осіб біля дорожнього знаку з надписом «Гоголівка». Затемнення знімка може свідчити про те, що він був зроблений вночі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!